Перші овочі та фрукти вже на прилавках. Проїжджаючи районами Закарпаття, можна побачити біля садиб місцевих жителів свіжі і красиві огірочки, яскраві соковиті помідори і полуницю. Зараз на неї найбільший попит, кажуть продавці. Полуниця метосладкою. Черешня ще не такої сладкої. Ціна на цю ягоду вже знижується. Якщо на початку вона коштувала 100-125 гривень за кілограм, то зараз її можна купити за 60 гривень і навіть менше. По чому ваша клубничка? 50 кіло. Що стосується цінової політики на ранні огірки, помідори та кабачки, то тут ціни особливо не змінилися. Господарі кажуть, що з появою нетепличних овочів варто чекати зниження їх вартості. 70 гривень, 45 гривень кілограм. А скільки полуниця? 60. 30 кабачки. Зараз, ну що, дорогі, немножко. Може, дешевше буде. Вже буде в огороді. Єдине, що викликає побоювання, кажуть селяни, так це погода. Цього року весна досить холодна, зазначають вони. І це безумовно впливає на врожаї і торгівлю загалом. Мало плохо мало впливає, звісно. Холодна земля, тяжко, бачите, воно самою тяжко виходить. Холодна земля дуже. Поки доброї погоди не буде, тяжко. Тепер ще не знаємо, що буде далі. Дощ, постійно дощ. Люди не, ну, туристів нема, люди не годять так. І хоч погода не дуже зараз сприяє врожаю, але розмаїття молодих овочів та фруктів задовільнить навіть найвибагливішого покупця.